Картини, фрески, статуї та інші старовинні реліквії нині намагаються рятувати з-під завалів в Італії. Землетрус ще 2,5 місяці тому знищив кілька містечок, але археологи і досі знаходять раритети у зруйнованих храмах та музеях. У цьому напівзруйнованому храмі італійського містечка Вісо кипить робота. Спеціалісти намагаються врятувати цінні картини, фрески і скульптури епохи середньовіччя. Робота кропітка, один зайвий рух і стіни можуть не витримати. Цей найдавніший храм у центральній частині країни дивом вцілів, кажуть рятувальники. Тут і маленькі канделябри, різні релікварії, статуї. За останні 2 тижні нам вдалося врятувати принаймні 5 тисяч творів мистецтва. Ось, приміром, ця фреска 15-го століття майже повністю збереглася. Аби її зняти і не пошкодити, а згодом і реставрувати, італійським фахівцям на допомогу приїхали представники ООН. Деякі з них раніше рятували сирійську пальміру після знищення історичного комплексу бойовиками Ісламської держави. Вони знають, як працювати у складних умовах із мінімальними втратами. Нам тут конче потрібні такі фахівці, адже треба врятувати багато експонатів, а деякі ще й під завалами. Взагалі тут працює чимало техніки і спеціалістів. Ми тут знайшли і фрески, і скульптури з пап'є-маше прямо під завалами. Ми так радіємо, коли щось вдається дістати з-під руїн. Кожен фрагмент вівтаря або стіни з намальованою фрескою у храмах Вісо, що в центральній Італії, спеціалісти нумерують, щоб потім можна було відтворити його в оригінальному вигляді. Усі експонати штампують під пильним оком поліції та представників Міністерства культури Італії. Адже раніше деякі храми обікрали мародери. Центральну частину Італії за останній рік трусило кілька разів. Деякі міста після 2, а подекуди 3 хвиль підземних поштовхів перетворилися на привиди. Жителів там практично не лишилося. Усі переїхали до безпечних місць. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер».